Два роки точиться російсько-українська війна на сході України. Розпочавшись з окупації Криму та ініціювання Російською Федерацією сепаратистських виступів в південно-східних областях України, ця так звана гібридна війна з літа 2014 року набула характеру відкритої агресії з боку братньої в лапках держави. Народний депутат Тарас Кремінь ініціював підготовку книги про участь підрозділів Миколаївського гарнізону в АТО. Ідею втілив обласний центр пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Книга отримала назву «Миттєвості війни». Я вітаю не тільки Миколаївщину, але, напевно, всю Україну з виходом унікальної книги. Головна задача була об'єктивно показати і продемонструвати роль і місце миколаївців в антитерористичній операції, усіх бойових підрозділів, які були сформовані або переформовані на території Миколаївщини, серед яких є немало легендарних і знакових для здобуття великих перемог. В цій книзі, яка є унікальним виданням, оскільки в Україні нічого подібного в жодній з областей не було видано, охоплює всі аспекти боротьби нашої країни, нашого народу за незалежність та суверенітет. Книга «Миттєвості війни» складається з 4 розділів, її обсяг 490 сторінок. Всі матеріали проілюстровані фотографіями, яких близько 200, що дає змогу читачеві не лише прочитати про події на передовій, а й власними очима побачити солдатський побут, наслідки обстрілів, бойову техніку. Многих мнение про войну, что это вот только перестрелки, там, стрельба, артиллерия, потери, но 90% войны – это труд, это тяжелый труд, это взаимоотношения между людьми, между разными людьми. Эта война также показывает, насколько разный контингент, тут от 18 до 60 лет воюющие люди, разные возраста, всех разные мнения. Это все должно лечь в основу вот этого всей книги. Никто не забыт, но мы должны рассказать обо всех. Мы должны рассказать обо всех погибших, мы должны рассказать обо всех героях. Мы должны рассказать даже просто о тех бойцах, которые, возможно, не отличились на поле боя, но они находились, пускай в тылу, но обеспечение – это тоже важно. Ремонт техники – это тоже важно. И когда боевые подразделения, допустим, ждут команды от высшего руководства вступать в бой, все равно их каждый день кто-то кормит, все равно каждый день кто-то заботится о их быте. И я уверен, что об этом тоже будет рассказано. Хотелось зафиксировать, собрать большую часть правды именно от самих военнослужащих, от участников тех событий. Именно на этом был построен полностью принцип книги, который был реализован впервые в Украине. Собрать воспоминания о погибших бойцах. Говорят, что герои умирают дважды, когда умирают на поле боя, и второй раз, когда о них забывают люди. Поэтому первый раздел книги полностью посвящен погибшим бойцам. И работа эта продолжается, к сожалению, есть и сейчас погибшие. Работа продолжается по сей день, и мы не остановимся до того момента, пока память о последнем погибшем не найдет отображений в наших книгах здесь, которые готовятся в Николаеве. Золотими літерами вписані в історію подвиги українських воїнів, які героїчно захищали Донецький аеропорт, Савур-Могилу, вели бої з переважаючими силами агресора під Зеленопіллям, Дебальцевим, Іловайськом, Мар'їнкою, Луганськом. Під час рейду помсти від Слов'янська та Краматорська до Маріуполя. В усіх цих подіях активну участь брали військові підрозділи Миколаївщини. 79-та окрема аеромобільна бригада, 19-й батальйон територіальної оборони, Миколаївський підрозділ Національної гвардії України, військова частина 3039, 73-й морський центр спеціального призначення військово-морських сил Збройних сил України та інші. Зараз йде боротьба за незалежність України. И многие, и мы в том числе понимаем, что она по факту, она была провозглашена
не в 91-м году, а именно она формируется сейчас. Мы показываем свою самостоятельность, и мы это доказали еще в начале 2014 года. Особлива увага, звичайно, приділена там і тим нашим славним побратимам, героям, які гинули за українську землю, але вони продемонстрували високий рівень звитяги і подвигу. І в цьому розумінні я кажу про народного героя України без перебільшення, бо ми подали його на звання Героя України Юрія Олефіренка, який був командиром підрозділу морських котиків з Очакова. Я хотів би згадати і про героя України Сергія Кривоносова, який, будучи командиром одного із бойових підрозділів 79-ї бригади, своїм тілом закрив своїх побратимів трьох чоловік. Второй раздел книги полностью посвящен выжившим героям, которые нашли в себе силы вспомнить все то, что происходило с ними, поделиться с нами воспоминаниями. В частности, это воспоминания Павла Чайки, который первый боевой офицер, полностью кавалер ордена за мужество. Ну и все ключевые события, а то это и освобождение Славянска, и Донецкий аэропорт, все это нашло отображение в воспоминаниях военнослужащих. Для того, чтобы максимально четко передать видение авторов, мы писали книгу на двух языках, то есть на языке автора, которому было удобно с нами общаться. Украинцы дізнаються про подвиги своих побратимов и будут помнить. Така книга є безперечно цінною, тому що це є єдина на сьогоднішній день книга, яка складена на основі свідчень, на основі вражень, на основі розповідів не тільки тих, які приймали участь, а й родичів, близьких, загалом багатьох-багатьох українців, які тим чи іншим чином брали участь у антитерористичній операції. Дане видання започатковує історію участі жителів Миколаївської області в антитерористичній операції на сході України. Співробітники і науковці обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, які підготували його до друку, вже працюють над наступною книгою з цієї тематики. В ній, зокрема, будуть вміщені нариси про воїнів, які загинули під час проведення АТО, спогади учасників бойових дій та статті про бойовий шлях окремих підрозділів, розповіді волонтерів. Також дуже багато цікавих фотографій, що немаловажно, тому що одне діло – услышать, друге діло – це потрібно бачити, тому що багато у всіх на слуху, там град, міни, там снаряди, 152 мм, 122, ну для громадських людей це все непонятно. Фотографії знімали ребята, осколки, бит, техніку і так далі. Тобто, по ідеї, має бути дуже сочний, дуже насичений матеріал, дуже емоціональний, я вже перечитував, тобто, дуже такий, без, як сказати, без цензури, от, грубо говоря, от як і є. Мы никогда не сможем и не должны забывать подвигов наших ребят. Мы должны о них помнить, но возвращаться в эту трагедию всегда тяжело. Все, что могло войти в эту книгу, оно вошло, информация объективная, информация правильная, и она отображающая всю правду, все то, что происходило на самом деле там, на востоке Украины. Дуже хочется, чтобы украинские люди, украинский народ, прочитавши цю книгу, навіть ті, хто нічого або мало знає про бойові дії, що зараз точаться на сході нашої країни, ознайомилися з тою правдою, яка там відбувалася і відбувається на сьогоднішній день. Багато хлопців захищають рідну землю, не бояться того робити. І показали ворогу, що на території України є гідна армія, яка здатна захистити свою рідну державу. Неочікуваними для ворога стали консолідація українського народу перед смертельною небезпекою, яка нависла над вітчизною, підйом патріотизму та готовності до подвигу і самопожертви.
Як казковий птах Фенікс із попелу відродилась українська армія. Здавалося б, повністю знищена руками проросійських маріонеток та недалеких політиків, небаченого розмаху набув волонтерський рух на підтримку Збройних сил України. Без участия волонтеров, без поддержки людей из области очень много перевернула эта война наше сознание. Дети, которые рисовали рисунки, отправляли обереги, все это хранилось буквально как святыни в палатках у бойцов. Многие держали эти рисунки при себе. Действительно, это поднимало боевой дух. Волонтерское движение внесло очень большой вклад в поддержку армии, особенно на первых порах, когда было очень сложно с обеспечением, было очень сложно с поддержкой обычных военнослужащих, которые на своем патриотизме просто охраняли границы. Сперва Крым, потом Восток. И благодаря волонтерам мы не упали, мы удержались на ногах. Особливу вдячність за розуміння важливості книги та надання необхідних матеріалів слід висловити командуванню всіх без винятку військових частин Миколаївщини, керівництву обласного військкомату, авторам, учасникам бойових дій, волонтерам та всім небайдужим патріотам України. Низький уклін рідним та близьким загиблих воїнів, які, незважаючи на біль втрати, знайшли в собі сили поділитися спогадами задля збереження пам'яті про полеглих героїв. Користуючись нагодою, я хочу висказати величезну подяку командуванню та бійцям всіх, без виключення підрозділів Миколаївщини, які брали участь в цій антитерористичній операції, волонтерським організаціям, депутатському корпусу нашої області та облдержадміністрації, матерям, близьким, рідним тих, хто загинув, авторам, які прийняли участь у формуванні цього надзвичайно важливого видання. Особлива подяка від нашого колективу, народному депутатові України Тарасу Дмитровичу Креміню. Ви пишете історію уже зараз. І спасибо вам за вашу ініціативу. Все, что от нас требуется, мы в своих силах, все, что сможем, мы сделаем. Во всем вам пойдем навстречу. И хочется от имени всего коллектива 79-й Николаевской отдельно-штурмовой бригады поблагодарить вас за ваш титанический труд и пожелать вам успехов в этом направлении.